періодично, особливо у центральній частині міста, можна побачити поліцейських, які оформляють протоколи за паркування у недозволених місцях. А потім і евакуатори, які забирають транспортний засіб. Однак дуже часто водії змушені паркуватися у недозволеному місці через брак парковок. Як результат, пішоходи нарікають на недолугих водіїв, водії на владу, яка неспроможна облаштувати місця для парковок. Проте чи все так просто? Чи не найкращі погодні умови для тестування проблем паркування – опади. Тоді всі намагаються втиснути транспортний засіб якнайближче до пункту призначення. Проте, коли цього прагнуть всі, виходить проблема. От, дивіться, зараз тут поклав машину, от і бусик іде. Я зараз не знаю, я їхати, він їхати, о, мене пускають. О, має фан, о, дякую йому. Я зараз об'їжджаю, я фактично всю тут зайняв, всю лінію, дві лінії навіть, щоб я міг поїхати. Я навіть дуже обережно їду, тому що, щоб не зацепити, що машина паркувалася тут на обочині, і вони паркуються так, бо хоча б чуть подальше. Вони ходять, як кидає машину, так і думаю, головне, він остановився і все, далі. Він не позирить ні на кого і ні на що. Ситуацію часто ускладнює і той факт, що у центральній частині міста на багатьох вулицях односторонній рух. Центр Мукачева, наскільки я помітив, побудований так, що дуже багато доріг з одностороннім рухом. Тобто ви не можете повернутися назад там метрів 200, а вам вже треба об'їжджати цілий центр. І це реально незручно. Чи не найгірша ситуація з паркуванням на центральному ринку? Взагалі у нас катастрофа ужасна. Приходиться їздити по пішохідних доріжках, об'їжджати, особливо тут накладуть у два-три ряди машини і проїхати невозможно практично. І справді, особливо гостро проблема з паркуваннями відчувається у центральній частині міста Мукачева. Це шлях, який веде на зелений базар міста. І можна побачити, що машини припарковані з обидвох сторін. Водію доводиться маневрувати між цими транспортними засобами. Ну і, звичайно, бути обачним, щоб не збити пішоходів, які також періодично вискакують на дорогу. Патрульна поліція порушників штрафує. Правоохоронці зазначають, що недобросовісних автомобілістів чимало і їм абсолютно байдуже на правила дорожнього руху. Не для того я автомобіль придбав, щоб пішки ходити. Часта апеляція порушників. За останні два тижні в місті було патрульною поліцією складено близько 50 матеріалів, в даному випадку постанов, по притягненню водіїв транспортних засобів саме за порушення правил зупинки стоянки. Хочу сказати, складається така ситуація, що ніби водії не знають правил справді. Хоча чітко в правилах дорожнього руху написано розділ 15, правила зупинки стоянки 15.9, 15.10, де забороняється зупинка, стоянка транспортних засобів. Проте надія на боротьбу з недобросовісними паркувальниками є. Нещодавно президент України підписав закон про внесення змін в деякі законодавчі акти України по реформуванню сфери паркування транспортних засобів. Закон передбачає притягнення до відповідальності власників транспортних засобів без необхідності присутності водія на місці порушення. Це дозволить нам скласти, винести постанову на власника водія на місці, де знаходиться порушник. Зафіксувати порушення фотозйомкою і залишити повідомлення на склі автомобіля. Проте є і зворотна сторона медалі. Водії не завжди бажають порушувати правила дорожнього руху. Однак через брак паркомість змушені це робити. В Мукачеві, до речі, не так багато парковок. В Мукачеві можна об'їхати центр міста інколи декілька разів, тисячу разів запізнитися на роботу, так і не знайти місце. Благо є там з помірними цінами парковка біля ратуші або там у торговому центрі підземне паркування, але воно врятує нас лише настільки, наскільки врятує, тому що машин занадто багато. Містяни переконані, вирішити проблему можна. Я думаю, якщо міста мільйонники то якось вирішують, то місто з населенням там хай буде навіть 100 тисяч людей, то може вирішити. Як? Ну, муніципальні служби хай вирішують. Я думаю, що громадський транспорт і реально просто декілька локацій в місті виділити під паркування, хай буде навіть платне, хай буде навіть і не дуже за помірними цінами. Більшість людей піде туди, а вільні місця залишаться людям, які платити не готові за паркування. Парковки треба, їх треба розбудовувати розумно. Тому що життя у нас покращується, машин росте, все більше, а діватися нікде їм. Так що для них місце треба. Треба будувати.
Не менша проблема в місті із парковками для автобусів. Мукачево давно взяло курс на розвиток туризму. Проте брак стоянок для великогабаритного транспорту відчувається. Щодо проблем паркування туристичного транспорту, то гостро ця проблема відчувається в пікові періоди, коли в місті багато габаритного транспорту, тобто багато 50-місних автобусів. Ну і, в принципі, ніде стати в центральній частині міста або ближче до центральної частини. А туристи, люди, які приїхали сюди відпочивати, вони, відповідно, хочуть робити це з комфортом, відповідно, довгі пішохідні прогулянки є для них зайвим. Вихід пан Олександр вбачає у використанні європейського досвіду. В центрі автобус туристів залишає і їде на паркомісце, спеціально розраховане на великогабаритний транспорт. Я не знаю, чи розглядається цей проект, чи не розглядається. Є облаштування парковки для великих автобусів, так і мікроавтобусів напроти Римо-католицького собору. Там є можливість розмістити до 10-15 машин без перекриття, без зайвого перекриття руху. Проте як вирішуватимуть проблеми з парковками в місті, покаже час. Наразі ж маємо те, що маємо: вузькі вулиці, переповнені транспортом узбіччя, чимало безвідповідальних водіїв, стоянки у недозволених місцях та поліцейські протоколи.